Вітаю в ефірі телепрограма «Шах і мат». З вами Тетяна Кондрашевська. Сьогодні поговоримо про реформування нової української школи. В нашій студії заступниця директора з навчально-виховної роботи ліцею «Синергія» Наталя Габзовська. Наталя Габзовська – заступниця директора з навчально-виховної роботи ліцею «Синергія». Закінчила Донецький національний університет за спеціальністю викладач математики та інформатики. Хобі – малювання та створення відеороликів. Улюблена страва – рибна юшка. Наталя, вітаю вас в нашій студії. Доброго дня. Наталя, тож ви зараз є заступницею директора школи «Синергія», а загалом ліцей «Синергія», так. Загалом давно, чи давно вже тут працюєте, чи давно на цій посаді вже? На посаді заступника директора я працюю лише 2 роки, а взагалі почала працювати ще в санаторній школі-інтернаті номер 3 на посаді вчителя математики та інформатики. Близько 8 років по тому. Наталя, от все ж таки, школа стала ліцеєм нещодавно, так? От буквально у 2020 році, так. А спочатку ми були санаторна школа-інтернат номер 3 для дітей, хворих на сколіоз, для дітей області. Але відбулись певні зміни в реформування освіти, і у 2020 році рішенням Дніпропетровської обласної ради було змінено тип, назву закладу та статут закладу. Але до цього ми йшли доволі довго, тому що перш ніж стати ліцеєм, нам потрібно було обрати профіль, за яким ми зможемо якісно готувати дітей, навчати дітей. Ми вивчили потреби регіону, ми вивчили стан освітнього середовища в нашому закладі, ми вивчили взагалі кадровий потенціал нашого закладу. І виявилося, що в Дніпропетровській області, саме в невеликих містах та селищах, лише 4% учнів можуть вивчати іноземні мови на профільному рівні. Як ви знаєте, це дуже мало. Дуже мало, так. І саме чому іноземна філологія, суспільно-гуманітарний профіль, ми мали великий вже досвід підготовки дітей навчанню різних іноземних мов. З 2017 року в нас вивчається 2-га іноземна польська мова. В нас вивчаються факультативна китайська, японська мови. До речі, я дуже здивувалась, коли почула, англійська у вас, діти вивчають англійську кожен день, так? Англійський, я так розумію, у профільних класах це 5 годин на тиждень, так, заняття проводиться кожного дня, це обов'язкові заняття. Але ще й додаткові заняття є факультативні. Діти вивчають кожного дня англійську мову, і ще й кожного дня ми плаваємо, трошки пізніше про це розповім. А з цього року ми вже почали вивчати французьку мову як другу іноземну. Тобто кадровий потенціал у нас досить потужний з цього напрямку. Що стосується фізичної культури, закладів, можете уявити, в області закладів, які вивчають фізичну культуру на профільному рівні, взагалі немає. Саме шкіл маєте на увазі? Шкіл, саме шкіл. Ліцеї або гімназії? Так, так. І з минулого року ми сформували 2 профільні класи. Один профілювався в нас англійська мова, інший – це фізична культура за модулем плавання. Тому що в нас є доволі потужний спортивний комплекс, там пізніше так буде відео. І в цьому році в нас вже українська, англійська вивчаються на профільному рівні. І знову продовжуємо ми вивчати фізичну культуру за моделем плавання теж на профільному рівні. Наступного року вже планується і польська мова на профільному рівні відкриватися класи, тому що в нас вже підготовані учні, вже вони 9 клас закінчують, які вивчали польську мову. Ви знаєте, ви так розповідаєте, я дуже радію, що в нашій області є і працює така школа. Давайте ми одразу подивимось відео, ви будете дещо коментувати з нього. І
відео про школу. А потім вже продовжимо. Цікаво, як туди потрапити, в таку школу навчатись. Давайте це розповім. Так, давайте дивитись відео. Ось це ваша так, школа. Так, це наша територія нашої школи. Це баскетбольний майданчик. Він у нас запрацював тільки рік тому. Дітям дуже подобається. Ви бачите, що в нас дуже потужна матеріально-технічна база. Це кабінет інформатики. В нас їх два кабінети інформатики. Діти в нас вивчають і робототехніку. Незважаючи на суспільно-гуманітарний профіль, напрямок STEM освіти ми не залишаємо осторонь. Урок української, так? Урок хімії. Обладнання в нас дозволяє у повній мірі виконувати нашу освітню програму. Досить все сучасно, на високому рівні. Так, лінгафонний кабінет. У нас лінгафонний кабінет, але одного лінгафонного кабінету нам не вистачає. Щоб давайте пояснимо глядачам, що це таке. Лінгафонний кабінет, там, де діти можуть... Взаємозв'язок між дітьми відбувається в залежності від потреб вчителя іноземної мови. Так? Вона підключає в діалоги тих учнів, вони в наушниках, вони з мікрофонами, підключає в діалоги тих учнів, які вона вважає за потрібне. Діти паралельно можуть сприймати якийсь матеріал. Тобто сучасний рівень навчання. До речі, ми побачили вже басейн, який працює теж у школі, при школі, так? Так, так. Басейн, уроки фізкультури в нас проходять у басейні. 3 години в нас розподілено, 2 години – це плавання, 1 година – це обща фізична підготовка, загальна фізична підготовка, я вибачаюсь. В нас продовжує працювати медичне відділення. Діти, які до нас вступали за направленням лікаря дитячого лікаря-ортопеда, вони продовжують в нас навчання і вони все ще потребують допомоги. До речі, ми маємо медичну ліцензію. В 2019 році ми її отримали, в 2021 році ми її твердили для ліцею вже. Ось це, я так розумію, ваша школа одна з найперших, коли перейшла, реформувала систему шкільного харчування. Трошки пізніше ми поговоримо, це цікава, дуже цікава тема стосовно реформування. Це наш спальний корпус, пансіон, там, де діти в нас перебувають цілодобово. А це вже, напевно, випускники нам помагали. Так, так, випускники наші привіталися з нами, можна так сказати. Наталя, тож подивились, дуже приємно спостерігати, що дійсно власне школа, ліцей, вона розвивається, і ми на власні очі бачили ось ці зміни, і дійсно, напевно, якісне досить навчання у школі. А яким чином до вас можна потрапити? Я так розумію, що більшість учнів з території області. Тобто небагато дітей з міста Дніпра навчаються так, в школі. Так, першочергове зарахування дійсно і заклад створений саме для дітей з області, тому що в місті Дніпро так є багатий потенціал стосовно отримання профільної освіти. На жаль, в регіонах такої можливості немає. Тому саме в нас заклад надає послуги пансіону. Так, діти в нас навчаються, перебувають, ми організовуємо підвіз учнів в область так само. І як до нас потрапити? Спочатку, коли це була санаторна школа, в нас діти потрапляли за висновками дитячого лікаря-ортопеда. Коли ми стали ліцеєм, в нас розроблено положення про конкурсне приймання, тому що не всі учні можуть подолати ту програму, яку ми пропонуємо. У нас розроблено порядок вступу до ліцею у 2021 році. І вже у цьому році діти до нас зараховувались за результатами конкурсу. Тобто це такі собі екзамени, які здає кожна дитина. Так, для того, але щоб якщо потрапити... у дитини є здобутки, і саме за тим профілем, на який вступає, то, звичайно, якщо це дитина відмінник, відмінниця, якщо має спортивні здобутки значні, то за результатами співбесіди у нас так передбачено зарахування. Зрозуміло. Якщо от з огляду на останній конкурс, як скільки дітей хотіло вступити до вас на одне місце, скільки змагалися?
Ну, досить були в нас відмови, звичайно, до вступу до нас. Я не можу сказати, що в нас багато вільних місць було спочатку, перед тим, як ми оголошували конкурс. Ну, поки що, ви знаєте, ми стикнулися з такою проблемою, що мало хто знає про свої можливості, про можливості для своїх дітей саме в обласні, ну, в області. Я спробувала в районних центрах, так, так. Тобто тільки з цього року в нас почалася така потужна рекламна кампанія. Я спілкувалася з батьками, вони кажуть, ми не можемо повірити, що таке існує, що наші діти можуть вступати до 10 класу, навчатися у місті Дніпро, отримувати безкоштовне харчування, проживання. Вони просто про це не знають ще. Тому ми продовжуємо цю кампанію. А, до речі, Наталя, скажіть, тож ви зараз стали ліцеєм. Раніше діти у вас навчались з 1 класу. Саме так. Зараз ви приймаєте з 5-го? Саме зараз наше, до 24-го року ще залишається початкова школа. 3-4 тобто класи. Тобто ви тих, кого набрали, ви їх так, так, звичайно. Це вже наші діти, куди ж ми дінемося. Ось. А з 24-го року це буде тільки з 5-го класу навчання. Якщо дитина десь в області, в Дніпропетровській проживає і вона вступає у вас до 5 класу. То п'ятикласник вже живе без батьків, ось тут у гуртожитку біля школи чи ні? Ну, в пансіоні, так, так. Мешкають діти у нас у пансіоні, але можемо і батьків зустрічати, щоб вони поспілкувалися з дитиною. Ну, якщо є така потреба, ви розумієте, що це перш за все умова вступу до нас, що ми потрібні. Саме тому, що немає можливості у цієї дитини отримати якісну освіту за місцем проживання в області. Саме для цього і створена, і відбувається ця реформа освіти. Щоб всі діти, в принципі, мали можливість отримати якісне... Незалежно від місця проживання, так. Навчання. Щоб був доступ. Ну, поступово це залишиться в нас профільна школа, я так вважаю, трирічна, коли реформа вже досягне того етапу, коли буде профілювання, коли буде стандарт профільної освіти, і ми вже будемо набирати 10, 11, 12 класи. І там вже дорослі діти. Наталя, а скільки на сьогодні навчається дітей у школі? І загалом, скільки все ж таки ви набрали з міста Дніпра? І ті, хто живе в гуртожитку, я так розумію, це... Пансіоні. Пансіоні, так, так. У нас зараз навчається 410 учнів в закладі. З них 318 учнів зараховано до пансіону. Вони перебувають цілодобово. Зрозуміло. Тож, розкажіть, чого такого, що є ще, чого немає в інших школах? От ми вже багато розповідали. Можливо, зараз ще якісь зміни плануються? Ну, після того, як ми перепрофільовано, у нас було перепрофільовано у ліцей, бо відбулися значні зміни в освітній програмі, так було переглянуто інваріантну частину навчального плану. Діти в нас вже з минулого року почали вступати до Малої академії наук. Вони почали працювати над науковими, над науково-дослідницькими роботами, саме за профілем нашим. Звичайно, це виклик для наших вчителів, тому що у них не було такого досвіду. Але, сподіваємось, все в нас вийде. Яка кількість у вас взагалі, який колектив? Скільки вчителів працює? У нас працює 56 педагогічних працівників. З них в нас вихователі. У нас у кожного класу є свій вихователь, який залишається при пансіоні з дітьми. Вони готуються до наступного дня, до уроків. Там гуртки, секції, повністю керує вихователь. Колектив у нас повністю сформований, вакансій в нас немає. З минулого року у нас почали працювати тренери з плавання. Настільки вони молодці, хочу сказати, що діти, які до цього, як в нас відкрився басейн, не займались плаванням, у них є певні здобутки. Це перемоги на міських
змаганнях. Навіть в нас вже є тобто такі за здобутки. Такий досить короткий час, але один вже... рік буквально. Один рік, і в нас от вже є діти, які виконали норматив на певну ступінь спортивну. Зрозуміло. Тож, Наталя, хочеться ще з вами поговорити от саме про те, що в вашій школі вже повністю, в одній з двох-трьох буквально по області, це та школа, ліцей «Синергія», в якій реформували систему харчування та перейшли на нове меню вже з 1 вересня 2021 року. Я, до речі, досліджувала цю тему, і в багатьох школах ще лише готуються, оскільки є час от буквально до нового року, до 1 січня, такий перехідний етап. Але ж ваша школа вже той заклад, де організовано не лише п'ятиразове харчування, а ще й воно досить якісне і от саме і дуже корисне, наскільки я розумію. Розкажіть, як вдалося так от все ж таки попереду всіх реформуватися? Справа в тому, що проблема харчування гостро вже стоїть давно. Ми вже бачили проблеми з тим харчуванням, що були до нинішнього часу. Це занадто багато цукру, хлібобулочних виробів, це смажені страви. Коли ми отримали новий харчоблок, ми побачили зміни на краще вже в 2020 році. Новий харчоблок, що це означає? Тобто є нове можливість обладнання. Не лише смажити, а й так, це робити... параконвектомат, який допомагає нашим кухарям зробити максимально правильними ті страви, які вони подають. І поступово ми почали самі змінювати наше меню ще до того, як вийшов порядок харчування дітей у закладах освіти. В нас було вже введено і суп міністрони у минулому році, і курячі нагітці, які зроблені в параконвектоматі. Поступово ми почали ще до цього вводити. З 1 вересня ми повністю перейшли на меню, яке рекомендовано порядком харчування учнів у закладах освіти. Крім того, що ми стали експериментальним майданчиком, до речі, для втілення проєкту, для втілення моделі здорової школи, проєкт «Діємо для здоров'я», який ініційований першою леді України Оленою Зеленською. До речі, Наталя, от модель здорової школи, ви все ж таки туди йдете, так? А, наприклад, коли ви отримали державну субвенцію на модернізацію харчблоку, що дало вам можливість готувати корисніші страви, ніж раніше, то це була ваша ініціатива отримати ось цей харчблок? Звичайно. Ми з цим питанням постійно, директор нашого закладу постійно тримає руку на пульсі і зверталася до обласної ради з цим питанням. Ми не можемо, у нас діти живуть, їм потрібно здорове харчування. Але ті можливості, які були до цього, вони не забезпечували потреби дітей. І коли з'явилася субвенція, так, ми перші, майже перші отримали це фінансування і модернізували наш харчоблок. Дуже чудово, що адміністрація школи опікується, власне, ось саме цими питаннями здоров'я і моделі здорової школи, так, про той проєкт, який ви казали. А як загалом діти все ж таки сприйняли нове меню? Як дуже ви їм складно пояснювали? Дуже складно, коли діти прийшли 1 вересня, так, на сніданок вони отримали куліш з м'ясом, вони, це нова страва для них була в цьому меню, але вони чекали другого сніданку. На другий сніданок вони звикли, що там буде хліб, вершкове масло, сир, або це буде сосиска в тісті. А нічого цього не було. Де фруктовий салат та компот без цукру, до речі? Вони не звикли до такого харчування. Деякі страви вони вдома таке не вживають. Наприклад, от зараз у новому меню є страва Лобіо, яке, зараз, наприклад, я його люблю, але розумію, що моя дитина навряд чи буде одразу їсти. Так, Лобіо,
з телятиною є в меню. Так, дітям не дуже. До речі, дуже смачна страва вийшла, але діти не звикли споживати таку кількість фасолі. Так, так само, як і чілі канкарне в нас є в меню. Теж, що там це теж, таке? Розкажи. Це теж фасоль, але з курячим м'ясом. Вона доволі так розварена. Да? Там, ну, звичайно, чілі там мінімальна кількість приправи йде, але діти теж не захотіли їсти. Каша з очевидці. На вигляд не будемо це куштувати. Та давай разом скуштуємо, воно смачно. Але ніколи такого не куштували вдома. Звичайно, для них це досить так цікаво було. Але поступово пробували, і я так розумію, потрохи вже переходять на здорове харчування. До речі, в нас є невеличке відео також з вашої школи, яке розповідає про реформу харчування. Давайте подивимося. З 1 вересня харчуються по-новому понад 400 учнів. Кухарі зізнаються, до новомодного меню призвичаються разом з дітьми. Опановувати сучасні рецепти допомагає інтернет. Сьогодні на обід з нетрадиційного – курячі нагетси. Вони готуються у нас пара кондиктоматі і зажарюються без рослинного масла. Та мінестрони. Це дієтичний суп, в якому овочі полезні для дітей. Тут немає, як звичайно, пасіровка на кучу олії, жира. Сливочного масла. То есть все полезно, нічого зажареного, вредного для употребления. Дуже достойний суп. Це зараз діти називають харчування дієтичним. Однак спершу їжі без ковбаси, з мінімумом солі та цукру, оголосили бойкот, каже директорка закладу Марина Ващенко. Фу, лобіо, невкусне, фасолю ми не їмо, зовсім не їмо. Де наше масло, яке їм давали, кожного дня вони їли солодовершкове масло. А чому хліб такий, а не такий? А що хліба мало? Оце питання вони задавали. Ми, звісно, були в шоці, тому що ніколи такого не давали, а тут дали та й... Сказали, їжте. Так, їжте, сказали. Кулінарний супротив учнів поволі долають. Новий харчовий інтерес формують усім педколективом. Ми їм пропонуємо, а давайте хоч ложечку, а давайте хоч трошечки. Серед дегустаторів шкільної їжі і батьки. За словами психологів, смакові звички та вподобання дітей – віддзеркалення того, що і як їдять в родині. Якщо батьки харчуються на швидкуруч або майже не вживають овочів, дитина таку поведінку повторюватиме. Коли я спробувала, дуже все вкусно, я з'їла більше, ніж треба. Із предложених 10 котлет на 10 чоловік я, мабуть, з'їла 3. До речі, дуже цікаво було дивитись, і на вигляд все таке гарне, напевно, смачне, як і сказала ось, до речі, мати однієї з вихованців. Але вважаємо, все ж таки потребує трошки уточнень та змін меню саме в розрізі тих страв, які діти все одно не розуміють. Так? І є деякі питання до об'єму порцій. У новому меню виходить так, що дитина початково молодшої так, вікової групи та старшої вікової групи повинна отримувати однаковий об'єм перших страв і на підвечірок кисломолочної продукції. То, розумієте, тобто дитина 8 років 125 мл йогурту і дитина 17 років 125 мл йогурту. Це як приклад кажу. То вважаю, ми гадаємо, що треба трошечки передивитися ось ці норми. Харчування. Чи можете ви коригувати, власне, на місці, на своєму, тобто в ліцеї, змінити ось ці норми? Чи норми не можете змінити, можете надати норми ми не можемо змінити, але ми можемо змінити, замінити одні страви іншими. І ми спілкуємось з учнями, по-перше, і завжди в них питаємо, ну що сьогодні, коли от кожен день було щось новеньке, ну як це? І діти... Вони не можуть сказати, якщо вони не спробують. Їм приходилося куштувати це. Тобто потім приходили і казали. Дегустатори. Дегустатори, так. Так. І роз'яснювальну роботу так проводили, що ми не зможемо змінити, якщо ми не почуємо вашу об'єктивну думку. То от поступово вносимо свої корективи, так.
Тож ви дітей постійно, я так розумію, ще така пояснювальна робота ведеться, що постійно. Це здорова їжа, що потрібно їсти все ж таки парову котлетку, а не смажену, що треба їсти або пити, наприклад, компот без цукру або чай без цукру, ніж з цукру. Ну, я вам хочу сказати, що в параконвектоматі навіть ті нагетси, вони ніколи ви не скажете, що вони приготовані не без смаження. Вони виглядають, ви бачили, як будто ті, так, що дуже, так. Дуже гарно. І ще, до речі, все прикрашене. Так. Стосовно компоту без цукру, кухарі настоюють компот з вечора. І там є природний цукор. То я не можу сказати, що це зовсім несмачно. До цього треба звикати, розумієте? Угу. Ось так от. Так, тож дітям ви все ж таки пояснюєте, вони погоджуються вже. Я так розумію, я теж весь сюжет дивилась, як вони розповідають, так, розуміємо, це здорова їжа, треба таке, щоб всі наші досягнення, всі наші цілі здійснилися, то треба бути здоровими, а для цього треба харчуватися теж. І займатися спортом. І все це є, власне, у школі. Звичайно, це модель здорової школи, до якої ми прямуємо. От, до речі, щодо моделі здорової школи, у вас є сучасна матеріальна база для оздоровлення учнів, налагоджено також тісні зв'язки з провідними закладами охорони здоров'я області, так, як так, у вас анонсують, Державною медичною академією. От розкажіть детально про програму. Я знаю, що у вас розпочався цього року ще один такий україно-шведський проєкт «Діємо це для здоров'я». Це ж в рамках проєкту «Модель здорової школи. Діємо для здоров'я». Так. То що планується ще? В нас вже небагато часу залишилось. Я хочу сказати, тут ще один пункт у нас є в наших планах стосовно розвитку фізкультури та спорту взагалі в Дніпропетровській області. Вчора відбулася зустріч з федераціями, з представниками федерації дзюдо та гімнастики. І йшла розмова про відкриття на базі нашого закладу спеціалізовані спортивні класи саме для дітей з області, які мають здобутки саме в цих видах спорту. Чудово. До нас завітав Кошляк Михайло Анатолійович, і саме він виступив з ініціативою створення, побачив нашу базу за підтримки Гіренка Лілії Анатоліївни. Ми крокуємо до цього і сподіваємося, що з наступного року в нас буде ще й така послуга, що діти зможуть в нас професійно займатися спортом, навчатися. Дуже чудово. Дякую вам, Наталя, що ви прийшли і сьогодні розповіли про дійсно такі досягнення шкільні, ліцейські, ліцею «Синергія», до яких, в принципі, має прагнути кожна школа Дніпропетровщини. Дякую вам і бажаю успіхів. Дякую, запрошуємо у гості. Так, сподіваємось, вже скоро я вас також запрошу, і ви розкажете про нове щось. Дякую. А я нагадаю, що всі випуски програми «Шах і мат» ви можете подивитись на сайті телеканалу «Відкритий», Open TV Media, YouTube-каналі, а також на офіційній сторінці телеканалу «Відкритий» у Facebook. На все добре!